Чергова допомога оборонцям від Сухополов'янської територіальної громади. 23 січня голова сільської ради Денис Росовський передав військовослужбовцю на необхідне обладнання – спеціальний зенітно-пошуковий світлодіодний прожектор. Додатково у комплекті і два акумулятори та зарядна станція до них. Максим – військовослужбовець Національної гвардії України. Зараз його підрозділ охороняє об'єкти критичної інфраструктури. Чоловік – уродженець Сухополов'янської громади. Саме тому звернувся за допомогою до земляків. У нас є вогневі групи, які займаються виявленням та знищенням повітряних цілей, тобто безпілотних літальних апаратів. В ночний час достатньо тяжко знайти БПЛА в повітрі, так як немає в нас світла. Ми звернулися до Сухополов'янської громади, так як я вродженець Сухополов'янської громади, і нам вирішили надати допомогу придбати прожектор. Ми надзвичайно вдячні. Відтепер буде надзвичайно більша ймовірність виявлення БПЛА. Приносимо велику подяку голові Сухополов'янської громади, також моєму товаришу, який підкинув мені цю цікаву ідею звернутися сюди. Як розповідає голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський, постійно підтримують військовослужбовців. І придбання прожектора – це вклад у майбутню перемогу. Таке спеціалізоване обладнання, яке вкрай необхідне для якісного виконання бойових завдань при захисті неба на ключових об'єктах критичної інфраструктури. Тож ми відгукнулися, придбали даний прожектор і сьогодні передали Максиму, щоб якісно виконувати бойові завдання. Це наш святий обов'язок нашої громади. Ми послідовно над цим працюємо, підтримуємо Збройні Сили України, наближаємо разом в єдності довгоочікувану нашу перемогу. Ціна обладнання – 25 тисяч гривень. Його придбали власним коштом Дениса Росовського, адже потреба нагальна. Зрозуміло, що звернення надходить до громади від військовослужбовців. До нас є певна суттєва кількість. І звернення пов'язані, насамперед ми зараз закриваємо там питання, вже ось спереженуть черговий пікап, а тут паралельно йдуть і інші звернення від хлопців військових. І, звісно, відтермінування в часі, це теж накладається на те, що його треба, як то кажуть, і сьогодні, і зараз, в цей час, щоб, знову ж, ефективно виконувати бойові завдання. І тому, керуючись цим, прийняв для себе таке рішення, щоб підтримати однозначно власним коштом, придбати даний прожектор і допомогти нашим землякам, військовослужбовцям. Конкретно по Максиму вирішить це питання. До зборів на пікапи та обладнання долучається вся громада, розповідає голова Сухополов'янської сільської ради. Адже сила в об'єднанні. Всі не стоїмо стороні, працівники сільської ради, от те, що стосується пікапа, ми розкажемо. Долучилися всі з заробітних плат, левову частку суми ми акумулювали на збори коштів по придбанню цього пікапа. Суб'єкти господарювання громади, депутатський корпус активний в цьому плані сільської ради, мешканці громади небайдужі включаються в збір, працівники культури, які проводять заходи в рамках там, от новорічні були свята, колядували, щедрували, відвідували помешкання місцевих колективів нашої художньої самодіяльності. В рамках цього збирали кошти. Це той Смурський старостинський округ і по масках, як приклад. І акумулювали, донатили, підтримували земляків, хлопців своїх населених пунктів, які в лавах Збройних сил, передаючи їм цю допомогу. Першочергове зараз підтримка хлопців Збройні Сили України. Понад усе, не дивлячись ні на які складності, працювати, придбавати все необхідне за зверненнями хлопців і наближати нашу перемогу. Гуртом, в єдності, наша сила.